шоу для тих, у кого є телевізор. Візе-шоу. На наші концерти пускають без візи. Візе-шоу. Жартуєм, танцюєм і гарно співаєм про все, що навколо і що відчуваєм. На наших концертах завжди повні зали. Чекає глядач, аби ми починали. Увага для тих, хто пізніше прийшов. Ми починаємо. Візе-шоу. Доброго вечора, друзі! Вітаємо вас! Це Дизель-шоу! Вітаємо і розпочинаємо! Зараз у світі кінематографічний бум. Отож, на початку концерту мова піде про кіно. Останнім часом, окрім оригінальних ідей, знімає дуже багато ремейків на колись популярні фільми з урахуванням сучасних реалій. Тому ми вирішили запропонувати вам афіші ремейків, які б ми самі з задоволенням подивились. Ремейк на всім відомий фільм «Люди у чорному». Але в нашому випадку це не «Люди в чорному». Якщо в оригінальному фільмі було два головних персонажі, то в ремейку їх вже більше 250 тисяч. І погодьтесь, російським окупантам дуже личить чорний колір. Продовжуємо. Фільм «Джокер». Кіно про старикана, який вважає себе значущою картою в колоді, хоча насправді він звичайна шістка. В оригінальному фільмі «Джокер» це божевільний, психохворий клоун-суперзлодій. В нашому випадку це, ну що це, просто клоун. Цей Джокер сидить на двох стільцях, отже порваний в нього не лише рот. Мультфільм про тих, що кричали «Ми – братські народи». Тепер вони стали братами-рибам у нашому Чорному морі. Мультфільм «Підводна братія» і ЗСУ рубить усе, щоб «Підводна братія» поповнювалася новими персонажами. Наступний фільм «11 друзів Лавроушена». Це не просто друзі, а ще й стратегічні партнери РФ. Наприклад, отой у трусах із соломи – це президент Зімбабве, з яким Росія збирається освоювати космос. Йдемо далі. Всі дивились мультфільм «Рататуй». Сучасний ремейк матиме назву «Рататуй згори». Тут також миша-повар допомагає своєму господарю. Щоправда, в кінці миша стає крисою і тепер готує лише страви з картоплі. На черзі в нас ремейк фільму «Універсальний солдат». В українському прокаті цей фільм вийде під назвою «Універсальний чмоня». Практично невразливі та безстрашні ідеальні машини для виконання спеціальних операцій – це в оригінальному фільмі, а в ремейку – слабкі, немічні, трусливі, нікчеми, що прийшли вкрасти, ну, хоча б унітаз. На противагу чмоням ремейк фільму «Краса по-американськи». Називатись він буде «Хаймарс. Краса по-американськи». На оригінальному пострі зображено оголену жінку в пелюстках троянд, але зараз українців більше збуджує західна техніка, що знищує окупанта. Рухаємось далі. Наступний ремейк на фільм «Мовчання ягнят». Сучасна назва – «Мовчання оонят». Оригінальний фільм був трилером, насиченим подіями. В ремейку взагалі нічого не відбувається. Ну, знаєте, тільки засуджується і занепокоюється. Наступний фільм «Крихітка на мільйон». Будемо чесні, Паша Мерседес не зовсім крихітка. Він більше схожий на шмат. І навіть не на мільйон, а всього на 900 тисяч доларів заставив. Оригінал – це спортивна драма, а ось ремейк – це комедія, за гру в якій можна сміливо давати Оскар. Незважаючи на те, що наступний фільм вийшов не так давно, ми все рівно пропонуємо зняти на нього ремейк. Ось він. Отже, фільм «Барбі». Як в оригіналі, це фільм про розмовляючу ляльку. Ну, що тут можна сказати? Привіт, Люся! Далі у нас світова класика шпіонського бойовика. Фільм «Агент 007». Тепер це алкогольна комедія «Агент 07». Відмінними якостями справжнього Бонда є авантюризм, рішучість, націленість на силове вирішення конфліктів. «Агент 07» – все те ж саме, але тільки в Твіттері і по п'яні.
Від алко-агентів перейдемо до справжніх воїнів. Кирило Буданов та Василь Малюк у фільмі «Міцні горішки». До речі, на цьому постері аж 4 міцні горішки. А ці два крутезних чоловіка, як справжні герої бойовиків, ніколи не обертаються на звуки вибухів. І на завершення у нас героїчне кіно. Фільм «Залізна людина». На відміну від оригіналу, де головному герою силу і міць давав костюм, у ремейку сама людина є сильною, рішучою і міцнішою за сталь. Ну що ж, друзі, дивіться лише гарне кіно, хоча інколи обрати фільм на вечір дуже складно. Особливо, якщо це наша знайома родина Коля та Галя. Давайте подивимось. Ну нарешті вихідні. Завтра на роботу не треба, значить, висплюсь. От клята русня. Чекай, хоча ж повітряної тривоги наче не було. Коля, а ну, угадай, чим я там займалась? Ну, судячи по звукам, дрони збивала, або з'їла гороховий суп і холостими стріляла. Коля, який гороховий суп, а? Коля, я зробила попкорн. А це значить що? Що моя Галя нічна жриця. Що, попкорн з ковбасою? Коля, з якою ковбасою? Я ту ковбасу ще на ніч змолотила. А тепер ми влаштуємо домашній кінотеатр. Зараз фільм якийсь гарний оберемо і подивимось. Ну, будь ласка, дивись, що хочеш. Коля, ми домовилися, що подивимося якийсь гарний фільм, щоб потім мені хтось не казав. Ох, якась нудятіна, я спати. Алю, ну я наперед знаю, у всіх твоїх фільмів однаковий фінал. Який це? Який? Ти до мене приставати почнеш. А мені завтра на роботу. Мені виспатись треба. Добраніч. Добре, Колю. Сьогодні еротику дивитися не буду. А яка різниця? Ти хоч мультики будеш дивитися, хоч бойовики, хоч фільми жахів, вони до тебе однаково тебе збуджують. Коля, ну кому ти треба? Прям Ален Делон Бердічівський. Ну, а ти чудово. Все, я спати. Коля, я не відстану. Так, давай, я вже настроїлась. Швиденько зараз оберемо якийсь фільм. Так, що ти найбільше хочеш подивитися? Сни. Я хочу побачити сни. А ти мені вже цілий місяць не даєш виспатись. То тобі якісь прильоти оцю макітру прилітають. То у тебе телеграм-канали з яйцями Макрона. То у тебе консервний завод на кухні. А тепер оці фільми. Коля, ти ще виспишся, я тобі обіцяю. Так. Давай подивимося, що у нас в рекомендованих. О! «Відьма з Блер», «Пила», «Гудзонське чудовисько». А є якийсь фільм не про твою маму? Коля, ти сильно соскучився за моєю мамою? Добре, я їй позвоню, вона завтра приїде. Ні-ні-ні, вона з мене більше крові випила, ніж у всіх сезонах «Ходячих мерців». Ні, я просто інше кіно хочу. Добре, давай, що тут у нас інше? «Великий куш», «Рататуй», «Шоколад». Галь, ти кіно шукаєш, чи шукаєш чим догнатися після попкорну, а? Коля, то тут на двох вистачить. На спробуй, який смачний. Їж, їж, ще поки в тебе рот зайнятий. Значить, ми зараз і виберемо. О, а давай, може, якусь мелодраму, ну? Потім до ранку плакати будеш, а завтра всім подругам розповідати, який цей козел кинув таку гарну дівчинку. Ну, так. Да. Мені і свого козла вистачає. Добре, що ти пропонуєш? Слухай, давай подивимося краще, може, про нові пригоди Індіани Джонса, а? Угу. Шукач скарбів. Угу, угу. Мені і свого Миколи Джонса вистачає. Шукач пригод на одне місце. Коли це таке було? Коля,
щоп'ятниці, коли ти приходиш, як чужий зі свого гаража оцей. Щось я такого не пригадую. Ну, звісно, звісно. Це ж у нас амнезія на ранок. Прям мальчишник в Вегасі. Так, давай подивимося. О, 12 років рабства. Ні. Я навіть думати не хочу про дачу твоєї мами, ні. Оля, це Тарантіно, телепень ти. Слухай, ну давай, якщо вже Тарантіно, то безславні виродки. Я ще не бачив. А я бачила. Коли це? Коли ти з друзями перед рибалкою вихваляєшся, щоб ви принесете купу риби, а приносять вони тебе. Ну, давай тоді, Джанго вільний. Це я теж бачила. Коли це? Кожну суботу. Як ми до мами на дачі збираємося, то у Колі ножка болить, то живот, то у сусіда депресія. Ми з мамою пахати на дачі, а Джанго у нас вільний. Куди? В туалет. Ти ж потім під час фільму не випустиш. Добре, то я думала, що ти знов хочеш вимкнути Wi-Fi і сказати мені, що з інтернетом у нас не палатки, давай спадки. Що таке, перехотів? Потерплю. О. Давай, вибирай свій любимий фільм. Любимий? Ну. Точно? Ну. Тоді «Наше весілля». Ну, ні. Такий страшний фільм жахів я не хочу дивитися. Мені завтра на роботу, а не до психолога. Коля, де там жахи? Та скрізь, де твоя мама там влізла. От раніше ти його дуже уважно дивився. Так. Тому що я уважно спостерігав. Яке це падло із наших гостей нам порожні конверти без грошей подарували. Так, добре. Давай такий фільм, щоб так аж радісно стало. О, може комедію? Ну. Давай не комедію. А давай краще документалку про вибухи на Кримському мосту. А. Коля, та то відео всього 30 секунд, а у нас попкорна, у нас скільки? Бачиш? А ми після того ще подивимось відео про вибухи над Кремлем, а потім про те, як горять заводи, склади їхні, а? Добре, домовились. Але топ буде після фільму. О, «Д'явол носить Прадо» – ідеальний фільм. Ні, там є одна неправда. Чому? А тому що «Д'явол носить не Прада, а жокети з Троєщинського ринку. Так, Коля, я сказала досить про мою маму. Так, дійсно, перед сном її згадувати погана прикмета. Чуєш? А може все-таки полуничку, Коль? А ти що, здуріла, чи що ти ціни бачила на полуницю? 200 гривень за кілограм. Он, маєш попкорн, от їж, ненаситна ти моя. Коль, та я про жанр полуничка. Вона тебе заведе, і ми зробимо все, як там. Уявляєш, як буде класно, Коль? Угу. Да, уявляю. Тебе знов протрузія у попереку стрельна, і потім в лікарні будеш дивитися ті фільми. Ми це вже проходили. Коля, ну хто знав, що в тій полуничці вони там всі будуть акробати? Але запам'ятай, бо та еротика – це справжня фантастика. Лише в кіно секс може тривати весь фільм. Ну да, а в житті навіть на короткометражку не вистачає, да, Коля? Все, я спати. Ні. Коля, ми будемо обирати фільм, давай. Ну, як скажеш. Що ти робиш? Готуюся дивитися фільм. Це новітні 3D-технології. Коля. А потім у мене включається режим 5D, да? Коли ти засинаєш, і ліжко дрижить від твого храпу. А потім у нас запахи пішли. Один в один, 5D, да? Знімай маску і обирай фільм. О, добре, добре. Так. О, може подивимось «Скажене весілля»? Ідеальна. Ну, мені не дуже подобається цей фільм. А мені дуже. О. Там головний герой такий красавчик, ой. Ну, прям красавчик. Коля, він там огонь просто. Не мужчина, а секс кудрявий. Ну, прям скажеш таке. Да. Дружину свою так любить. Ну, є таке. Да.
Мені взагалі темношкірі так подобаються. Ну і дивись його сама. Коля, добре, давай щось романтичне подивимось. Давай «Титанік». Ага. А ти пам'ятаєш, чим це минулого разу закінчилось? Чим? Ой, ти отак от стала, казала, я лечу назустріч вітру, я не встиг тебе обняти, і ти носом прямо в підлогу і запорола. А потім реально мене у ванні ледь не втопила. Коля, обирай фільм, бо я від тебе не відчіплюсь. Та я що не виберу, тобі не подобається. Добре. О, давай «Щелепи» подивимося. Що? «Щелепи»? Ну. Що, про твою бабцю вже кіно зняли, а? Як вона щоночі їх в стаканчик з водою опускає. Коля, ти дурбесила чи що? Це фільм про акулу, яка полює на людей. Ні. Я за акулу краще вболівати буду. За нашу українську акулу, яка виконувала таємну місію біля єгипетських берегів. Добре, добре. Давай ще в телефоні гляну, що там, може, щось знайдемо. Так. О-о-о, постріл в пустоту. Я вибачаюсь, це від попкорну, мабуть. Коля, я про фільм «Постріл в пустоту». А я думаю, як ти почула, я наче тихенько. Коля, ну ти Іра, та? Господи боже, ну я спецефекти не замовляла. І Оскар тобі за них точно не дадуть. Якийсь Армагеддон, Коля! Точно. Давай подивимось якийсь фільм-катастрофу. Наприклад, «Післязавтра». Коля, я цей фільм вже бачила. Він про тебе. Чого це? А того це, Коля. А коли ти приб'єш поличку? Післязавтра. Коля, а коли ти відремонтуєш зміщувач? Післязавтра. Галя, а коли ти закриєш рота? Ніколи. Точно. Добре, я мовчу. Так, що там ще у нас є? О, крик. Давай його подивимось. Угу. Злякаєшся знову, як минулого разу. Так мою руку зжала, що мені пальця ледь не зламало. Я тебе умоляю, ці всі фільми – видумка. Такого в житті не буває. Господи. О, ти впевнений? Іди подивись, хто там прийшов. А, господи! Коля! Коля, зроби щось! Коля! А, кусають, та скусають! Привіт, привіт, привіт. Привіт. І як вам моя маска? Супер. Тільки більше так не роби, то моя галочка лякається. От. А я тут не хочу потонути. Що ти хочеш? А ми тут зі своєю там, ну, фільм обираємо, який перед сном подивитися. А якщо ти за порадою прийшов, ні, у нас та сама фігня. Та ні, мені півлітри. Ну, бо на тверезу я ці виберу. Немає нічого, моя мене теж на суху мучить. Чуєте, а ви обидва б могли в індійських фільмах зніматись. В тебе є пляшка? Є. І в мене є. Ти мій брат, і ти мій брат. Джиммі, Джиммі. Пляшка, пляшка. Джиммі, Джиммі. Пляшка, Галя, пляшка. Ти знаєш, я раніше індійські фільми не дивився, а тепер навіть і не буду. І не дивись. Слухайте, а може тоді у вас надійне є, а? Я і підмішаю свої, і висплюся нарешті. Тут головне вагу правильно розрахувати. А то я своїй повірив, що вона на 50 кілограмів схудла. Підмішав, невірно розрахував, що тепер не діє. Коля, ще раз мені щось підмішаєш і дивитимешся фільм «Техаська різня» з сковородою у першому ряді зі всіма спецефектами. Так а що ж мені робити тоді, а? Ну, залишається єдиний перевірений спосіб. Зрозумів. Імітація серцевого нападу, так. Правильно? З тебе ж працювало. На добраніч, сусіди. Добре, добре. Коля, да. А тепер в мене питання. В тебе на минулому тижні дійсно був серцевий напад? Та звичайно, і напад був справжній, і лікарі справжні, і швидка. 200 кілограмів томатів перекрутити – це б люба коняка здохла. Все, все, заспокойся, жеребець ти мій бердичівський.
А може краще вестерн якийсь про кони, о? Ану, давай все, ковбої, індіанці. Точно! Біле перо, вірна рука, соколине око. О. Так, набридлива муха, все, на добраніч, няй спати. Коля, ми поки фільм не виберемо, ніяких спати. Добре, давай подивимось в інстаграмі, може там щось є хороше. Так, це не те, це не для нас. О, ось, топ фільмів для сімейного вечора. Ану, дивись, яка підбірка. Так, що ти думаєш, цей фільм? Або може цей? О, а може цей, да, Коля? Коля. Коля? Коля, не спи! Коля, я кажу, не спи, давай фільм обирати. А, давай. Ох, давай. Господи. О, у мене ідея. А давай підкинемо монетку, і хай сама доля вирішить, що нам дивиться. Давай, добре. Не судьба. Не судьба. Все, завтра знайдемо і подивимось, що нам дивиться, який фільм. Коля, ну ти Іра, та? Я від тебе не відчіплюсь. Ти чуєш мене? Давай подивимось, може там щось на Оскар номінувалось хороше. Я тобі наперед можу сам все розповісти. Одноногий, чорношкірий гей-фемініст увесь фільм скаржиться, як йому важко жити в цьому світі. Коля, ми так фільм ніколи не виберемо. Та я тобі це саме вже цілих півгодини торочу. Давай лягати спати, прошу тебе. Ну. О! Може тоді достукатися до небес? Давай, точно, Господи, Господи. Ну, допоможи нам, може, вибрати цей клятий фільм. Ну, будь ласка, Господи. Коля, це фільм називається «Достукатися до небес». Ой, от дивись, який чудовий фільм, гарна картинка і назва цікава, а головне, не так довго йде. Коля, це трейлер. Ну, так, давай, давай, зараз трейлер подивися, а завтра фільм. Добре. Добре. Тільки тоді, коли ти попросиш щось, я тобі теж скажу. Півтори хвилинки презентації влаштую, а наступне – найголовніше. На наступний день перенесу, добре? Я краще спати. Ні, Коля, ми домовились сьогодні дивитись фільм. О, диви, якась пригодницька комедія. Все, я вмикаю. Будь ласка, вмикай, все. Я послухаю. Ставки на спорт! Я знайду це падло, яке це дублює. Це просто реклама була. Фільм безкоштовний. О, все, починається. Казино онлайн, бабки вигравай. Казино онлайн, бабки вигравай. Який хороший фільм. Та то знов реклама була. Щас пропустити. О. Ти один, і тобі зовсім сумно? Скачай нашу еротичну гру, і ми покажемо тобі світ найпотаємніших фантазій. Ой, якщо там світ, в якому можна виспатись, то я навіть гроші заплачу. Тихо, тихо, тихо. Фільм починається. Капець, як завжди. Обирали піввечора, а заснула на заставці. Ну, спецефекти до фільму не дуже, але нічого, під сон піде. Поговоримо про дітей. На жаль, більшість українських дітей навіть не уявляють, який зріст та вага у їхніх однокласників. Бо останні 3 роки бачили лише їхні голови під час онлайн-занять у неіснуючій школі. Через це деякі батьки почали шукати репетиторів для своїх дітей. І тут виникають питання, а які краще? Скільки платити, а найголовніше, чому зараз вчити дітей? В шкільній програмі, аби, ну, щоб здати ДПА та НМТ, чи найняти того, хто навчить дитину школі життя? Саме така ділема виникла у знайомій вам сім'ї Саша та Віка.
дивимось під ваші опити. Коханий, я вже дома. О, Вікусь, добре, що ти прийшла. Дай мені пива, щоб я вже не вставав. Слухай, а хочеш загадку? Я пішла на роботу. Так. Залишила щось на дивані. Ага. Воно як лежало зранку, так і лежить ввечері. Ще й повонює. Це неправда. Я двічі вставав подзюрити. Який ти молодець. А я тебе вже тиждень прошу зайнятися освітою сина. Та я що, школа тобі? Нехай воно школа їм займається. А школа відмовилася навчати нашого сина. А знаєш чому? Чого? Тому що хтось прийшов на онлайн-збори батьків в труселях. Я не знав, що там камера включена. А потім директора в дупу послав. Я не знав, що там мікрофон включений. От тепер навчання нашого сина лежить на наших плечах. Якщо так, то нехай школа мені воно на штори скидається. А може ти будеш скидатися на репетитора? Я знайшла оголошення, і тут ціна така... Віка, викиньте це оголошення. Я вже знайшов малому репетитора. Так, серйозно. Він гарний, порядний, розсудливий, а головне – людина. Ну, судячи з епітетів, це точно не ти. А і скільки він коштує? 500. Ну, в оголошенні така сама ціна. Може бути і нормальним. А коли вони почнуть? Та вони вже тиждень займаються. Тиждень займаються? І як їм? Нормально. Їм подобається. Подобається? Так. Я краще у сина запитаю. Синку! Мамо, привіт. А я там домашку робив. От бач, домашку робив. Все під контролем. Нормально. Ну добре, ми зараз і перевіримо твою домашку. Що ви там робили? Українську мову. Усе зрозумів. Тільки я не знаю, як правильно пишуться. Пивасік чи півасік? Тиць-пердиць. Ну, звичайно, пивасік. Ну, є ж перевірочне слово. Пиво. Дякую, тато. Так, що це за завдання таке, де є таке слово? Ну, може, це в них диктант там був, я не знаю. Як допомогти батькові зранку? А пивасик, це ж саме то. У тебе весь день саме то. А можна подивитися, що ви там писали? О, дякую. Так, цікаво. З моїх слів записано вірно, мною прочитано і підписано. Це що? Це ми диктант писали з репетитором. Тема була типова поведінка у відділку. Ні, ну може це нова програма в них така. Ну, дитина ж повинна бути всебічно розвинена, так? На відміну від батька. Ну так. Що ви ще вивчали з цим репетитором? Математику. Ось. Зараз. У тітки Анжели за день було 2 клієнти. У тітки Свєти 5. Так. Хто більше заробив, якщо тітка Анжела бере 100 доларів за годину, а тітка Свєта 50? Саша! Що? То може то про манікюрниць? А, ну добре, припустимо, що то про манікюрниць. І яка відповідь? Краще йти до тітки Анжели. Бо хоч і дорожче, але вона симпатичніша та перевірений варіант. Що? Така то, може, в них така оболонська система. По-перше, не оболонська, а болонська. Ну так. А по-друге, ти чуєш, болонець на букву Є. Синку, а ти закрий вушка, зараз мама буде погані слова говорити. Нічого, мама, я їх вже знаю. Звідки? Може, на заборі прочитав? Ні, я їх на заборі писав. Це була домашка з предмету «Я досліджую світ». Саша, де ти цього репетитора взяв? В СІЗО? Що це в СІЗО? СІЗО, ти... Віка, добирай, будь ласка, вирази. СІЗО. Так,
Є багато синонімів до цього слова. Каталажка, котузка, обіз'янник, мусарня. Саня, я зараз тобі по твоїй макітрі макогоном як довбану. Стаття 125 Карного кодексу України. Умисне легке тілесне ушкодження. Тоді я тебе з вікна викину. Стаття 121 Карного кодексу України. Умисне тяжке тілесне ушкодження. Сина, а ти звідки все це знаєш? Ми це самі з твірші вчимо. А от бачиш, а вивчив би він якийсь там заповіт. Ти б мене вже вбила. Та я б справді прибила б я цього репетитора недоробленого. Коли наступне заняття? Сьогодні. От сьогодні він і получить. Йому капець цьому урку освітянському. Це хто? Привіт, сусіди! Що за галас, кого б'ють? Привіт, Діма. Поки нікого, але... Ой, не до тебе зараз, тому що мені з сином треба уроки робити. А нафіга? В тебе ж репетитор є. А ти звідки знаєш? Ну, бо це я. Що? Бо це я. Що? Сань, вона глуха чи що? Бо це... Та я зрозуміла! Дядя Діма, я домашку зробив. О, добре, зараз перевіримо. Ти! Я! Саня! Що? Можна тебе на хвилиночку? Звичайно, Віка, Це що таке? Чого ти кричиш? Ну, йому, ти ж сама хотіла, щоб у нас був репетитор. Репетитор? Але не Діма репетитор! Він 9 класів не закінчив. Зате в нього яка школа життя. В нього немає освіти. Так який в нього досвід? Він тричі був одружений. Він 20 професій поміняв. А інколи мені здається, що він ще й сидів. Ти бачи, я не хочу, щоб він навчав нашого сина. Та чого ти? Дай йому шанс. Ну подиви, як вони займаються, диви. Ось так поршень входить до циліндру. Це називається механіка, щоб ти знав. Механіка. І за це ти йому платиш 500 гривень? 500 грамів. Півлітри. Так, отже, задача для тебе. Дивись, в тебе борг в магазині 50 гривень. Пляшка коштує також 50 гривень. Питанечко, скільки грошей треба позичити у друзів, щоб і борг покрити, і нормально провести вечір? 150 гривень. Молодець! О, Сань, до речі, дай мені в борг 200 гривень. Так правильна відповідь – 150 гривень. Видно, що ти не ходив на наші заняття. Проси більше, щоб отримати бажане. Так, Діма, ти чому нашого сина вчиш? Найнеобхіднішим речам. Найнеобхідніші? Так, можеш подивитися. Зараз подивлюсь. Давай. Найнеобхідніші. Так. Перше тату – помилки молодості. Ну, це ж важливо, правильно? Це з власного досвіду. Ну, я розкажу. Слухай, я коли був молодий, ну, я зробив собі тату. Оту, тату. Зробив два кочегара там. Ну, таке, знаєш, коли я по пляжу йду, таке відчуття, що вони вугілля закидають там кудись. Таке. Ну, таке прикольне тату. От, але пройшли роки, вони, ці кочегари, вже так поникли трохи. Котельню перевели на газ. О, і знаєш, таке відчуття, що коли йдеш по пляжу, що кочегари нічого не роблять, а тільки дивляться, коли з'явиться світ в кінці тунеля. Так, що це таке? Що? Дум? Дум. Сподіваюсь, це ділова українська мова? Це дворова українська мова. На що вона потрібна? Мали, давай. За друга рвати, за дівчину бити, за брата мстити, матір любити, слово тримати, нікому не стучати, вертухаїв зневажати. Красава! Це що таке? Що? Ну що, а давай ще, у нас ще є, давай ще. Люби дівку, а не бабу. Пий пиво, а не брагу. Це для бабулі тост. Для бабулі тост? Так. А до чого тут баба? Ну, баба ж. Ну, баба. Добре. Давай, Саня,
жени цього горе-репетитора, бо я не знаю, що я з ним зроблю! Да ти почитай, що там далі написано, спокійно! Домашня робота. Так. Вивчити наступні дати. Ну? 28 червня 96-го року. Прийняття Конституції України. Ага. 24 серпня 91-го року. Проголошення незалежності України. Ага. 6 квітня 2017 року. Надання Україні безвізового режиму з ЄС. Хоча б щось гарне вивчили. Ага. Я так розумію, це урок історії України? Ні, це привид для тосту. Ну, тому що без приводу п'ють лише алкоголіки, правильно? Тому в тебе що, наступний предмет купівля алкоголю після 19-ї? Це я для себе. Я хочу, щоб малий замість мене в магазин бігав. Знаєш що, Саня? Що? Зараз я тебе сковорідкою по голові, як закодую! Мамо, мамо, мамо! Мамо, тато хороший, і він мене дуже любить. Дай йому шанс. Добре, синку. Тільки заради тебе. Ой, молодець, я не можу. Така дитина. Ой, та дитина. Ось почалося. Сідай, молодець. Дивись, у нас слово «мамочка» заміняємо на «продавщиця». А шанс на пляшку і все, схема працює. Поняв? Що за схема? Почекай, продовжуй. Що ми ще вивчили на алкоалгебрі? Якщо чоловік ввечері п'ятниці знаходиться в горизонтальному положенні, точно? То йому на все паралельно. Діма, що? Не треба з мого сина робити хронічного математика. Віка, ну почекай, нам ще треба пройти залежність закусінуса від градусів у стакангенсі. Ще один такий урок, і я тобі твоє коло на твій діаметр натягну. Вікусь, ну що ти? А тобі число пі відірву. Ти бач, який, що оце за задачка? Що? У Льоші було 6 яблук, а у Колі 10. Ну? Що ну? А питання, чи по поняттям хлопці поділили яблука, якщо один крав, а другий стояв на шухері? Це знову з власного досвіду. Бачиш, три рази зламане місце. Де у розкладі фізкультура? Ми займаємось. І що, 100-метрівку бігаєте? Що, показати? Ну, спробуйте. Добре, підготувалися. Шухер, менти! Синку, стоять! Повертайся, а ви тікайте, бо я не знаю, що я з вами зроблю. Та заспокойся, далі читай, ну. Гімнастика для очей. Гімнастика, давай, показуй гімнастику. Ну, хоч щось нормальне зробили. Це була розмінка, мам. Розмінка. Диви, як я вмію. Мій синок. Ти що робиш з моєї дитини? Та що не так? Ну далі читай там. Факультатив. Факультатив. Робимо своїми руками. Так. А, тобто робити своїми руками поробки. Ну майже, ми робимо своїми руками приколи. О, ми вже навчилися пукати пахвою. Що? Я покажу. А? Давай, пали, давай покажемо. Дивись. А тепер майстер без рук. Стоять! Треба! Ви що, нічого розумнішого не придумали? Придумали! Малий, давай запальничку. Не давай. Треба! Капець якийсь! Ну добре, якщо це не подобається, ми можемо перейти до біології. Давай, робимо так, зараз щось покажу. Ні! Що? Не треба ніякої біології! Я думала, що ви навчите його читати, писати, рахувати, а не... Вибачте, пукати пахвою! А це хто? Ще один репетитор! Не знаю. Чуєш ти, коза рижа, я тобі скільки разів казав не ставити на моє місце свою машину! Давай прибирай, іди! Чуєш ти, козел рогатий, ще раз сюди зайдеш, я тобі копита повідриваю і у вихлопну твого тазика засуну. Ще раз на мою мамку хавало відкриєш, я тебе на нуль помножу і скажу, що так і було. Вкурив кендюх! Ти де сидів?
Хоча це не моє діло. Я вибачаюсь, зараз я вашу машинку перенесу. Дякую, синку. Я знову капець, дитина. О, я думаю, що це буде Гарвард. По дворовій українській мові 12+. Молодець. Ой. Ну, я розумієте, погані слова це погано. Але іноді навіть, ну, умісно. А я ж тобі казав, що краще це вчити, чим всю російську літературу, а? Таня, ну а як же школа, освіта? Ні, ну освіта – це прикольно, звісно. Але я тобі так скажу, що реальне життя, воно відрізняється від книжкового. Ну так, ну звісно, ну де він ще дізнається, що тарілку після гречки треба одразу мити, бо засохне. Ага. А як він зможе взяти товар на зошит? Чи, наприклад, під'єднатися до сусідського вай-фая на шару, а? Де він ще дізнається, що як у нього віртольотики, то треба заземлитися рукою на підлогу. Це важливо. Вікуся, можна не знати, хто відкрив Америку. Головне знати, де взяти бакси. Де він ще дізнається, якщо він бачить жінку, яка дивиться в дзеркало з відкритим ротом, то це не інсульт. Це вона вії малює. Ага. Як ви не розумієте, що він повинен вчитися. І вчитися гарно, щоб отримати гарну освіту. І щоб він став хорошою, доброю, розумною людиною. Мамо, не сумуй. Я знаю таблицю множення. Вмію писати без помилок. Астрономію вчора займався. І вмію різні хімічні досліди робити. Це ти в школі навчився, так? Ні, то на факультативі дяді Діми. Серйозно? Ой, ну все. Все, не чіпай, я кажу, все. Ні, все. Не чіпай все, а ти не чіпаєш. Просто це якось неочікувано. Слухай, Діма, ну, тоді надалі можеш займатися з нашим сином. О. Що, серйозно? Так. Ну, це круто. Але не за 500 грамів, а за 500 гривень. Та ладно! На що ти це сказала? 500 гривень? Так. Це круто. Добре, я все зроблю. Тільки давай так, упор на оцей твій факультатив. Домовились, будемо працювати над факультативом, як надурити дорослих. На все зробив. На що ти це сказала? Що ти сказав? А, Віка, в тебе стрес, дивись. Що за факультатив? А увага, шухер, менти! Я вас вб'ю! Українці називають підводні човни з ракетами «Калібр» «калоносці». Цікаве питання. Чому депутатів заарештовують і судять по одному на місяць, а не всіх разом? Гадаємо, ну, розтягують задоволення народу. А взагалі таке враження, що в країні дві найголовніші програми зараз – це брусчатка та медичний канабіс. І на них працюють незамінні спеціалісти. Вони зараз усю брусчатку перекладуть і підуть той канабіс вирощувати. Все це, знаєте, трохи нагадує порнографію, до речі, яка зараз теж дуже не на часі. Перше, під дію закону про олігархів потрапили два митника, 10 воєнкомів і чиновник, що ремонтував бомбосховище. Віднедавна деякі українські чиновники, вимагаючи хабаря, одразу закладають в нього суму застави в суді та суму на порішать. Дивимось наступний номер дуже уважно і разом робимо висновки. Добрий день, батюшка, я сяду. Так это ж не я, это суд решает. Советую Печерский. Там лучше договориться можно. Да нет, я в смысле рядом с вами-то присесть можно, нет? А, это пожалуйста. Ага. Ну, батюшка, я ж не просто так сел, я как бы хотел с вами, ну, вот это вот обсудить, как бы тут, вот, вот такого. Обсудить. Что?
Блин, я просто забыл это слово, как оно называется. Ну, вот у вас оно там так называется, оно у вас есть там, как оно у вас называется? Где у нас-то? Ну, в церкви. Ох, Господи, в церкви есть литургия, есть отпевание, есть проповедь, есть заповедь. Не то, вот там, где грех, вот там, где грех у вас, и там, как бы, когда двое закрываются. Послушай, у нас, конечно, бывали такие в церкви случаи, но это не приветствуется. Да ладно, чего вы мне такой рассказываете? Я же сам видел много раз, то мужчина с батюшкой, то женщина с батюшкой. Мальчика я видел даже. Ты иди-ка отсюда, по-добру, по-здорову. Мне и так надоело это выслушивать в суде. Ты еще. Странный вы какой-то. У меня и жена такое дело у вас, и кум делал. Вообще обычное дело. Вместе? Не, по очереди. Ну, сначала жена с батюшкой, потом этот кум с батюшкой. Ну, лично я просто, я вот не очень люблю это дело. Они говорят, ну, прямо им нравится, помогает. Особенно перед тем, как яйца. Пошел вон отсюда, придурок. Блин, исповедь, вспомнил я, исповедь, батюшка, блин. Господи, что сложное слово такое. Ну, конечно, сложное слово. Главное, Галентваген я помню, авшаризация я помню. Исповедь, ну оно сложное, оно странными буквами собирается, батюшка. Так ты исповедоваться хочешь? Ну, скорее поболтать я просто хочу. Ну, болтай, все равно делать-то нечего. Ну, что вам рассказывать? Ну, смотрите, значит, жил я себе нормально. И тут, блин, все как поперло мне, батюшка. Деньги, блин, много денег. И прям столько, что я не видел никогда столько денег. И главное, несут. Представляете, понимаете меня, ну? Еще как я тебя понимаю. Несут. Ну-ну. Ну, да, у вас же похожая схема, правильно? Ты давай не богохульничай. Похоже. Про деньги я понял. Вижу по костюмчику, что не с рынка, а с последней коллекции. Ну да, я вижу, вы разбираетесь, судя по вашим туфлям. Давай ближе к делу. Ты кто, бизнесмен? Ну, не совсем. Чиновник? Ну, нет. Барыга? Уже ближе. Военком. Да не бойтесь, батюшка, я не за вами. А я и не боюсь. У меня бронь. Не, батюшка, это вы так думаете, что у вас бронь? А я такое ВЛК бронебойное собрал. Она любую бронь пробивала вообще. Серьезно, я вам говорю. Чудеса творила. У кого вот вдруг вот, бах, и палец отрастал. У кого болезнь страшная пропадала. А у кого кто-то говорил, а что я пойду, у меня трое детей. А тут бац, я делал так, что все трое не от него. Короче, вы у кого одних брал, другим приписывал. Ну, правильный принцип. Забирай у бедных, отдавай богатым. Слушайте, бабки рекой текли, серьезно. Я уже даже лопатой этой греб. Серьезно, лопату купил, вот лопатой удобно, оказывается, деньги грести. Все подвалы набил. Что ты мне рассказываешь? У меня совковая лопата для снега. Я хотел у вас спросить, ну вот когда вот такая вот ситуация, как бы, что обычно в таком случае советуют? Обычно советуют второй приход открывать. Прикольно. Не, ну у нас так нельзя, к сожалению. У нас количество приходов строго регламентировано. Ну да. Так а что с деньгами-то ты сделал? На армию отдал? Не, я сначала машину купил. Для армии? Для жены. А потом? Потом бизнес по пошиву одежды и открыл. Одежда для армии? Для жены. А потом дом купил. Для штаба. Не, в Испании. О, так мы еще, прости господи, соседи. Класс! То есть, выходит, ты армии своей никак не помог? Че это? Че, как помог? Я в батальон Монако целую роту отправил. О, этих я знаю. Этих я часто исповедовал. И в Монако, и в Куршавели. Сколько грешников наших там сейчас. Только об этом никому. Да ладно, батюшка, я ж понимаю, одним миром мазаны. Ой, Ли,
Ты за бабки отмазывал от службы, а мы за нашего главного $1 000 000 внесли, чтобы он продолжил служить. Хрена себе, лям! Такой схемы у нас еще нет. Ну, вы молодая организация по сравнению с нами. У меня вопрос. Ладно мне, священнику, но тебе-то, военкому, зачем столько денег? Блин, ладно, расскажу. Значит, смотрите, батюшка, у меня психологическая травма, фобия. Я боюсь пенсию. А что ее бояться? Она же маленькая. Вот поэтому и боюсь. Я ж понимаю, она маленькая, поэтому я решил все свои силы направить на то, чтобы купить пенсионный фонд. Ничего себе вы наколядовали. Ну, вы знаете, вообще там все так закрутилось, что я опомнился только, когда начал выбирать, какой клуб в Испании себе купить. Ночной? Футбольный. Ничего себе. А почему именно Испания? Ну как, ну, во-первых, это страна НАТО, правильно, безопасно. Ну, а есть и поближе страны НАТО, Болгария, Румыния. А там уже моя жена дома купила. И поэтому мы теперь как бы расширяем наше семейное НАТО на запад. А жена тоже военком? Не, можно сказать, она домохозяйка, начальник налоговой. Да, она, кстати, эти дома у других военкомов покупала. Ну, те, правда, побогаче. Побогаче? Да, я вообще по меркам военком Forbes даже не в первой десятке. Подождите, у вас есть журнал «Военком Forbes»? Не, это мы так нашу закрытую группу в Вайбере назвали. Ага, ладно, так все-таки от меня-то чего тебе надо? Потому что пока на исповедь не похоже, больше на хвастовство. А, ну да-да, батюшка, виноват. Значит, смотрите, мне совет ваш нужен. Потому что сначала мне казалось, что ну прям все у меня зашибись, ну все по плану идет. А тут журналисты налетели. Серьезно. И давай все вскрывать. Откуда машины, откуда виллы, откуда деньги? Вот у вас же наверняка это спрашивали. Вот вы что сказали? На все воля Божья. Не, я тоже так сказал, но мне табло разбили. Вот. И потом дальше стали копать. Откуда деньги? Как ты выезжал за границу? Я говорю, как я выезжал? У меня вообще-то справка, я больной. Ну, наверное, я точно не знаю. У меня в справке написано сложная форма варикоза. А хрен поймешь, это голова или жопа. Я не сильно разбираюсь. Ну, короче, начали копать и докопались. Ну, вы же меня понимаете. Еще как понимаю. Ко мне сразу с обыском прибежали. Ух, безбожники. СБУшники. И главное, я почти все смог объяснить. Деньги это прихожане мне приносили. Кокаин это диакон перепутал на масленицу с мукой. А драгоценные камни это... А, тоже прихожане приносили. Нет, там другое объяснение было. Вот Иисус из воды вино делал, а я из булыжников алмазы. Класс, правдоподобно. Все бы было хорошо, если бы они... подвалы со слитками не поперлись. Ни хрена себе, у вас подвалы со слитками. Я о таких пока только думал и мечтал, блин. Ну и как вы все объяснили? Всю правду сказал. Была прихожанка у меня, бабка Авдотья. Ага. Говорит она мне однажды, батюшка, только вам доверяю. Вы самый праведный, самый законопослушный. Вот доверяю вам свои золотые зубы. Я говорю, Авдотья... зубы, неудобно как-то. Она говорит, знаю, поэтому и переплавила их в слитки и давай отгружать 2,5 тонны. Подождите, это сколько ж у нее зубов-то было? Ой, да у нее там в 3 ряда росло, там мутация какая-то, даже не знаю. Ее в селе даже называли бабка-акула. Слушайте, батюшка, а если проверят? Да, пожалуйста, могу и адрес сказать. 3-й квартал, 2-й ряд, серебристая уградка. Приходите в любое время, она всегда там. Хитро, батюшка. Слушайте, я прям не понимаю, за что вас тогда взяли? По тупняку. Нашли удостоверение ФСБ. А вот это реально залет. И я главное говорю, ФСБ это филиал службы Божьей. А они нет, не поверили. Ну да, слушайте, перестала система как-то доверять своим верным слугам.
Да. Мне теперь тоже стрёмно, знаете. Ну вот тут останусь, посадят за то, что, ну, отмазывал тех, кого надо. А если на фронт пойду, ну, типа на фронт, естественно. Спросят за то, что незаконно мобилизовал тех, кого не надо. Ой. Да, ждет тебя суд народный, а меня еще того хуже. Божий суд. Я ведь только здесь в Бога начал верить-то. Слушайте, батюшка, а можно вам вот, ну, такой личный вопрос? Валяй. Можно, да? Вот смотрите, ну вот, допустим, я умру. Что значит «допустим»? По-любому умрешь. Солдаты с фронта вернутся, они тебя и в Испании найдут. Не, я не об этом. Я вот, мне, чтобы в рай попасть, мне вот с кем там порешать можно? Не волнуйся, там за тебя все порешали. А не, ну я серьезно, там есть к кому обратиться? Там единое окно. А, не, мне так, чтобы без очереди, ну, может меня там кто-то встретить? Встретит тебя, апостол Петр встретит. А, и то есть с ним можно порешать, да? Не нужно ничего решать, он задаст тебе пару вопросов, как жил, что хорошего в жизни сделал, и все. А, понял, анкетирование. Анкетирование. Все, тогда мне осталось только понять, ну, чтобы в рай попасть, нужно ли проходить медкомиссию. Ты не волнуйся так, сын мой, вообще не парься. Все равно в рай военкомов и гаишников не берут. А гаишников за что? Бог знает, не того остановили, наверное. А можно и мне личный вопрос? Да пожалуйста, конечно. А можно через тебя выезд за границу порешать? Блин, батюшка, ну вот прям вот через меня сейчас, конечно, будет проблематично. Но я могу у своих спросить, а вам куда именно там? Что, Польша, Румыния, Молдова? Запоребриковое государство. Блин, ничего себе, у вас что, русский паспорт? Типа у тебя нет. Нет, я патриот. У меня испанский. Ну, я еще до войны получил. Господи, что мы с тобой делаем в этой стране? В чем мы делаем? Походу сидим. Сидим. Ага. Так, Гусаров и Попов. Ага. Еще 5 хвилин и обід. Я сколько раз говорил, не Попов, а Попов. Я тебе с раковым называть буду. Еще раз почую ворожу мову, взагалі залишитесь без обіду. 5 хвилин прогулянки і по камерах. Як скажете? Добре, добре, добре. Добре. Ну, до речі, в камері хоч це є. Wi-Fi. Рахунок хоча б перевірю. Тому що, знаєте, мені ж досі кидають гроші. Ну, так. Схема працює. Так, в камерах дуже зручно. Ага. Ну, класна ідея з цими платними камерами. Хто придумав, за цього треба молитися і молитися. Це, до речі, мій знайомий воєнком відкрив, так? Тільки дорого тут. А скільки? А ви що, не знаєте? Так не я ж плачу за себе, а наша організація. А, вам легше. За мене жінка платить. І постійно жаліється, що в Іспанії вілла дешевше, ніж тут камера. Так, в Україні все дорого. Ага. Вітаю вас, шановні. О. Вітаємо. І дуже поважні в певних колах люди. Чому це? Ну, разве тут? Ну, а, так. Так. Сідайте, будь ласка. Ага. Новенький? Ой. За що? Ну, ні за що. Суддівський произвол. Безпреділ. Та ви що, прям як в нас? Ні, ну, уявіть собі, в країні війна. Кожен день бомби, ракети. А я саме та єдина людина, хто вирішив облаштовувати бомбосховища. Свята людина. Барабани туди, самі дорогі, пательні за 750 тисяч. О, слухайте, я знаю, в мене така, вона дуже зручна, в мене в Іспанії стоїть. У нас в лаврі 2 таких. Пилососи, комп'ютери, картини, пароварки. Ні на чому не економив, а вони мене в тюрму. І не кажіть. Я все для людей. Купив 15 головоломок, майже за 1 мільйон. Зараз мені вже цікаво стало, що то за головоломки за 1 мільйон. А оце перша головоломка. Це для них. Навіть почав
будувати бомбосховище в Закарпатті. Навіщо? Ну там же майже тихо. Все одно сикотно, коли ми туди на відпочинок їдемо. Сховище з басейном, спа. Слухайте, давайте, коли ми вийдемо звідси, ми всі разом поїдемо, запрошення зробите нам? Боюся, що не вийдемо. Як не вийдемо? Мені треба. Я там на 5 мільйонів дронів для армії купив. Та ви що? Так, вже навіть завіз, розмитнення зробив. Трохи не встиг продати цим волонтерським фондам. Ой, там зараз такий ажіотаж на них, а я тут застряг. Втрачаю гроші. Непоганий бізнес. Я не розумію, ви майже свята людина. За що вас сюди? Перегнув трошки. Зробив платний вхід до бомбосховища в Києві. Ні, ну це все одно для їхнього блага. Так. Так, Україна така багата країна, що і воює, і ще й грошей вистачає таких, як ми, годувати. Правда, бачите. На наш вік вистачить, а там гори воно все вогнем. Гори воно все вогнем. Так, прогулянка закінчилась. Оце слухаю я вас і розумію, що немає вже більше іншого виходу. Батюшка, сповідайте цих двох і самі помоліться. Ви не маєте права. Це не за законом. Це зверху так вирішили? Ні, особиста ініціатива. Послухайте, а може нас просто на фронт відправити і все? А навіщо зрадники на фронті? Щоб на ту сторону було ближче бігти? Ні, в нас воюють ті, хто збирається в цій країні жити, а вам на неї начхати. Зараз на фронті б'ються найкращі чоловіки. А таких, як ви, можна і в тилу розстріляти. Бо поки там за вас хлопці в окопах свої життя кладуть, ви тут липовими довідками торгуєте. Я готовий відпрацювати. Я хороший менеджер. Від таких хороших менеджерів страждають і армія, і вся країна. Вам краще інше слово більше підходить на «М». Бо заробляти під час війни на зброї, на армії та бомбосховищах можуть лише мудаки. Ой, я так важко заробляв ці гроші. Нічого. Разом з ними ми вас і похоронимо. Так, може мене пожаліти? Ну, його зрозуміло, за що. А мене? Я ж нічого такого не робив. Не зробив? Та одна ваша проповідь гірша, ніж 100 снарядів. Бо вона виправдовує війну. Виправдовує ворога. І взагалі ваш московський офіс благословив орків на знищення українців. Не буде вам прощення ні від народу, ні від Бога. От знаєте, я з вами погоджуюсь. От треба їх посадити в тюрму, от, або розстріляти їх краще, а мене просто залишити в тюрмі. Можна так зробити? Угу. Ще не вистачало годувати вас за народні кошти. Недарма кажуть, війна – це очищення нації. На долю українців випало будувати нову державу і зрозуміти. Своя держава і своя земля даються не референдумами чи подарунками царів, а тільки пролитою кров'ю в бою. І української крові було пролито вже доста, щоб змити увесь цей шлак з нашої землі. Усе, рушаємо! Куди? Пішли, пішли, оформлю вам квитки. За кордон. Ні, це квиток в одну сторону. І не таких, як ви, у нас квитків вистачить. Вперед! Якщо чоловік нікого не дратує своїм храпом, своїм одягом та своєю поведінкою, це означає, що він ще не одружений. Зазвичай в шлюбі те, як виглядатиме чоловік, врешті-решт вирішує саме вона. Бо українська жінка завжди хоче щось змінити в своєму чоловікові навіть через 20 років шлюбу. Давайте подивимося. Mm-hmm.
Гося! Блин. Зараза. А ничего, на стару пляму лягло. Гося, ти зібрався? Угу. Бо я не хочу прийти на середину фільму, як раніше. А що ти робиш? Їм? Ти ж знаєш, я попкорн не люблю. Що ж я буду сидіти голодним 2 години? Ти міг би хоча б часник не їсти. А що, відчуваєте? Фу! А ти що, купила квитки на останній ряд? Місця для поцілунки. Все нормально, все нормально. Я зараз жуйку з'їм. Все. Гоша, ну фу! Тепер часник з бананом. Це класна суміш, я таке пиво пив. Так, що вже відбулося? Подивись на себе. Що? Прямо? То я отак от зроблю. І все, нормально. Я взагалі не про пляму. А що? Подивись на себе, як ти виглядаєш. Що, дірка? Блін, знову репнули. Зараза. А до чого тут дірка? А що? Як ти одягнений? Та як нормально. Нормально? Це ненормально. Ми з тобою куди йдемо? Кіно, а не в гараж. Ні, ну в гараж. В гараж у мене інший спортивний костюм є. Оце мене і дратує, розумієш, Гоша? Ти в гараж в спортивному костюмі. В магазин в спортивному костюмі. На дачу в спортивному костюмі. Ти навіть останнього разу зі мною займався коханням в спортивному костюмі. Я його зняв. До колін! Цього було достатньо. Гоша, ми за стільки місяців вирішили з тобою піти в кіно, а ти, ну, не можеш нормально вдягнутися. Та мені просто зручно в ньому і все. А мені буде незручно з тобою. Що? Подивись на мене, бачиш? Я вдягнула найкращу свою сукню. Ага. Ну, що це буде? Принцеса і Шрек? Ні, скоріше, Шрек і Віслючок. Дуже смішно, дуже. А я хочу, щоб мій чоловік виглядав як бізнесмен, а не як чувак, який вигулює собаку бізнесмена. Блін, я не розумію, що не так з моїм костюмом? Та все не так. В тебе 5 спортивних костюмів і жодного спорту. Чи ти як думаєш? Якщо ти вдягнений в спортивний, тоді все, що ти робиш, вважається тренуванням, да? Взагалі-то план був такий. Якщо чесно, то саме спортивний костюм приховує мою неспортивну фігуру. А треба не приховувати, треба займатися. От коли ти останнього разу займався на своєму велотренажері, а? В якому велотренажері? Вішалка, на яку ти вкладаєш свої речі вже 3 роки. Бачиш? Блін, у нас є велотренажер. Алілуя! Офігеть, я не знав. Слухай, я не розумію, чого ти так переймаєшся? Там же в темряві всі будуть сидіти. Для мене є різниця. Я хочу, щоб ти, ну, якось розвивався. Ти маєш рости. Куди? А я що, не росту? Ти не ростеш, ти роздуваєшся. А я хочу йти по вулиці з красивим, статним чоловіком, розумієш? Віка, якщо ти хочеш сходити в кіно з кимось іншим, ти так і скажи, я його найду і вб'ю. Я не хочу з кимось іти, я хочу з тобою, але я хочу, щоб ти виглядав нормально. Та я нормально виглядаю, я так останні 3 роки виглядаю. Ти що не розумієш, що жінці приємно, коли жінки заглядаються на її чоловіка. Це підіймає її статус. Я що, типа ескорт? Та до чого тут це? От скажи мені, навіщо люди виходять в світ? Ну, пожерти. Ні, Гоша, ні. Вони виходять, щоб всі подивилися, як виглядає дружина, як вона слідкує за своїм чоловіком, розумієш? Серйозно? А про мене що подумають? Що?
що я директорка свиноферми. Що я відгодовую тебе до Пасхи. Так, Віка, навіщо ображати? Якщо ти хочеш, щоб я переодягнувся, так і скажи, переодягнись. От ти кажеш, останні 3 роки я так ходжу. От розкажи мені, які в тебе досягнення були за останні 3 роки? Блін, ну... А я тобі скажу. Вчора ти аж з 5 метрів попав своїми труселями в пральну корзину. Круто було, так? Ні. Добре, сьогодні з 8 метрів попаду. Хочеш? Я не хочу. Я хочу дивитися на свого чоловіка, і щоб в мене око милувалося, а не тіпалося. Тобто у тебе тіпається око, коли ти мене бачиш? Так! Блін, добре, я піду і переодягнуся. Так, дай мені у той от синій спортивний костюм. Ні, Гоша. Ніякого спортивного костюму. Я купила тобі класичний чоловічий костюм. Що? Клас? Ти купила мені костюм, щоб так сходити в кіно? Блін, ну скільки мені обійдеться цей похід у кіно? Ладно, давай. Давай сюди. Що? Тобі треба поголити пахви. Мені треба що? Поголити пахви. Зараз? Так. А навіщо? Я не розумію, що в кіно буде знижка на попкорн для тих, у кого поголені пахви? Чи що, фільм буде настільки нецікавий, що ніхто в екран дивитися не буде, всі будуть дивитися на мої поголені пахви? Боже, ми з тобою йдемо на мавку. Я не хочу прийти на мавку з мавпою. Я там можу поголити, але ж ти була проти цього. Я була проти, тому що ти брав мій станок. Це різні речі. Ладно, я поголю. Одна є, а друга є. Все, давай сюди. Молодець, давай. Так, кіно зібрався. Давай штани. Знімай свої спортівки. Відвернися. Чому? Тому що ти там побачиш там щось і скажеш, щось треба збільшити, щось треба поголити. Тю, та нічого я не буду казати. Давай знімай. Що ти дивишся? Я не буду ноги голити. Добре все. Вдягай просто так. Потім вирішимо. Йо-моє, оце гімно. Ти готовий, мій любчику? Майже. Що, знов щось не так? Та я не хочу тебе образити. Та чого? Давай вже, рубай! Стільки вже наговорила. Гоша, ти ніколи не думав про перуку. Що? Я просто подумала, що тобі було б класно з шикарним волоссям. Куди перуку? На пахви? А навіщо я їх тоді голив? Куди? На голову, звичайно! На голову? Я не буду ніяку перуку носити. Ну, тоді, добре, не хочеш перуку, давай просто зробимо пересадку волосся. Я навіть знаю звідки. Вон, там залишилося, да, стільки. Що, збирати? Знаєш, Гоша, я намагаюся тебе зробити нормального чоловіка, а ти... Та, якого чоловіка? Ти з мене робиш якусь ляльку. Незрозуміло. Як хочеш. Ой, ну тільки не починаються. Ладно, давай якось сходимо і поміряємо якусь перуку. Я вже тобі її купила. Що? Поміряєш? Ти реально купила мені перуку? Так. Ось, диви! Ти прикалуєшся чи що? Чому? Ні, просто поміряй.
Блін, тільки заради тебе я просто поміряю. Давай. І що? І на що це схоже? У папа була собака, він її убив. Вона з'їла кусок м'яса, він її убив. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Добре, добре. Поміряй інший. О, клас. Супер, тепер я його бобол. А липи квітуть, духмяні, духмяні. Ну, добре, якщо тобі не подобається довге волосся. Що не подобається? Давай ось такий. Only you can make all this world seem bright. О, а ти помолодшав років на 10. Ще б тобі схуднути. Ну, це за 5 хвилин я не встигну. Ні, якщо так дуже хочеш, можу тебе до кіно на велотренажери відвезти. Ну, добре, добре. Потім про це поговоримо. А тепер підемо в кіно. Ось так? Так. Ну, пішли. Гоша. Що? Що це таке? Нігті. Гош, це не нігті, це кігті. Так. Ну, як ти собі уявляєш, ти такий красивий і з когтями, як у росомахи? Та зараз я... Ні! Тобі треба зробити манікюр. Та який манікюр? Я в ліфті підстригу, поїхали. Ні, це не солідно. Я записую тебе на суботу на манікюр. Добре? Блін, ти взагалі з лузу з'їхала. А поки що вдягни рукавички. Рукавички? Ну, да. Віка, блін, ладно, я згоден на перуку, костюм, поголив пахви. Ну, рукавички – це вже занадто, ну, реально. Будь ласочка, Гоша, ну, у тебе такі нігті. Ну, будь ласка. Йо-моє, ладно. Так? Дівчата, ви якісь чумачечі, чесне слово. Блін, натурі. Давайте, пацієнт, проходьте, подивимось. Тобі реально оце подобається? Ну, так ти охайно виглядаєш. Мені здається, що на мене будуть задивлятися не жінки, а чоловічки. Воно тобі треба? Ну, перестань, перестань. Все, тепер ти готовий. Я не вийду в цьому на вулицю, ти що? Чому? Ну, як ти собі уявляєш, що я ось так от... Піду по борщаговки. Ти уявляєш, що буде, якщо мої пацани мене побачать? До речі, про твоє коло спілкування, твої друзі. Так, ти моїх друзів не трош. Я з ними з першого класу разом. Гоша, ну як ти собі уявляєш? Ти такий гарний в костюмі, з зачіскою, в перчатках. І будеш спілкуватися з цими... Гопніками в спортівках. Та що це гопніки? Це мої друзі. Ні, Гоша, я хочу, щоб мого чоловіка друзі називали на ім'я та по батькові. А не як зараз. Привіт, Біляш, здоров, Батон. О, привіт, Біляш. Здоров, Батон. А де Біляш? А, Віка, я зрозумів. Ту, поки Біляша нема, тут зустрічаєшся. Не переживай, я Біляшу нічого не скажу. Біляш – це я. А! Біляш, ти знав, що Віка зустрічається з яким? Блін, що відбувається взагалі? Що відбувається? Ми з моєю дамою серця йдемо до кінотеатру. А Віка не йде? Віка і є моя дама серця. А нащо це все?
А, я зрозумів, зараз там в кінотеатрі такий, ну, дрес-код вели, так? Ні. Ні? А у вас такі рольові ігри? Послухайте, Дмитро, як вас... Батон. Дмитро Батонович. Ви не відповідаєте рівню мого кола спілкування. Так, ви не ростете над собою. Ви виглядаєте неохайно. І я навіть не здивуюсь, якщо дізнаюсь, що у вас пахви не голені. Що ти хотів, Батон? Та я... Що я хотів? Завтра субота, ми на рибалку. Підемо чи ні? Ну? О, блін, ну звісно ж, а я... Ні, у тебе завтра манікюр. Якщо ти комусь скажеш про манікюр, я тебе... Ні, Біляш, нікому. Це ж борщаговка. Алло, хлопці, тут капець, він на манікюр піде. Блін, ну що, задоволена? Я виглядаю як виставковий пуділь. Я тільки що майже послав свого найкращого друга. Може, щось ще у тебе там в списку? Давай, кажи, що в мене? Криві ноги, може, очі косі, чи в мене шершаві локті? О, Господи. Що? Гоша, ти такий красунчик. Серйозно? Ти, мабуть, мене кинеш. Я тебе? Навіщо такому красунчику? Така сіра мишка, як я. Ти що, дурочка? Я тебе ніколи не кину. Правда? Та ну, звісно, я ж тебе люблю. І що, я тобі подобаюся? Ну, звісно ж, подобаєшся. І ти що, не хочеш в мені щось змінити? Та ні, взагалі нічого. Ну, там, хіба що там штришок такий, ну, бровки трохи вищипати можна було б, так. Знаєш, ну, мішочки під глазами прибрати трошки. Ну, цей другий підбородок, ну, це паліво, звісно. Це горбинка, якщо тобі подобається, будь ласка, в принципі, але я б теж прибрав. Ну, по обличчю все. Груди. А що груди? Де вони? Ти ж сам казав, що це гарно, коли грудь поміщається в ладошці у чоловіка. Подивись на цю ладошку. Мені потрібна жменя. Ну, по грудям це зрозуміло. Так, ну, попку треба качати. Качати, качати і ще раз качати. З ногами ми вже тут нічого не зробимо. А так, в принципі, мені все подобається. Що таке? А що таке? Що таке не подобається, коли тебе змінюють? А чого це? Бачиш? Бачиш, отож, мені теж не подобається. Ну, от я тебе люблю такою, яка ти є. Я не хочу тебе переробляти. Навіщо ти мене переробляєш? Гоша, я зрозуміла. Вибач, будь ласка. Залишайся таким, як ти є. От так і раніше. Ні-ні-ні, от таким, як ти є зараз. Тоді у мене одна умова. Яка? Ти одягнеш те, що я тобі купив. Добре, будь ласка, все, що завгодно. Та-ра! Гоша! Це Гуччі, мала! Ніякого спортивного костюму! Давай, давай, давай! Давай, давай!